Залужний в інтерв'ю сказав, що абсолютно впевнений, що росіяни зроблять ще одну спробу захопити Київ. Ви поділяєте його впевненість, чи це лише один з можливих сценаріїв? Ну, це один з сценаріїв, звичайно, от що я вже казав, що вони спробують атакувати з півночі, ми будуть дивитися на результат. Зараз говорити, що вони там будуть наступати саме на Київ, вони спробують, перевірять, але не тільки Київ буде під ударами, і Харків, і інші міста, і на Волині, якщо вони білорусів втягнуть у війну, вони теж будуть намагатися просунутися. Тому ворог буде робити те, щоб вирвати, все ж таки, знищити Україну, знищити передусім армію, знищити наші найбільші адміністративні центри, захопити якомога більше території. До цього треба готуватися, але я не думаю, що зараз мова йде саме про захоплення Києва, а просто про великий наступ з півночі.